Виборча дільниця номер 480-841, яка розташована на базі Миколаївської загальноосвітньої школи номер 28. О 10-й сюди приїхав проголосувати кандидат на посаду міського голови Олександр Сінкевич. Реєструється за першим столом. За майбутнє своїх дітей і дітей Миколаєва. В чому бачить причину низької явки у першому турі голосувань та прогнози щодо сьогоднішньої? Я дуже сподіваюся, що вона буде більше, ніж вона в першому турі. Погода в нас сьогодні гарна, черги немає, можна, ажіотажу немає, але можна приходити спокійненько до 20-ї години, приходити голосувати. Сподіваюся, що вона буде більше. Проблема в тому, що в людей все сплуталось у голові. Ці загальноукраїнські вибори, місцеві вибори, люди не дуже розуміють вже, за кого вони голосують. І іноді, розуміючи, що їм потрібно змінювати щось в місті і голосувати на місцевих виборах, вони їх ототожнюють з загальноукраїнськими і тому не приходять. Програш у другому турі виборів штаб кандидата на посаду міського голови Олександра Сінкевича не розглядає. Тетяна Макушева, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.